Нехай вдягнемо фуражку. І будеш у нас випускник. Ще недавно він був малим, а зараз випускний. Виріс вже вище за мене. Зовсім дорослий. 17-річний запоріжець Ярослав Макієнко – випускник обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою «Захисник». Сьогодні хлопець востаннє одягає форму ліцеїста. Це шеврон нашого ліцею, в якому я пробув 2 роки. І це велика честь для мене, тому що у нас багато ліцеїстів, які зараз на війні, які допомагають зробити, наближати нашу перемогу. Ярослав вступив до захисника у 2022 році під час повномасштабної війни. Каже, навчання у них відбувалося у змішаному форматі. Ліцей допоміг йому стати більш дисциплінованим та показав, яким має бути справжній військовослужбовець. У нас більше було дистанційного навчання, тому що наш ворог підступний, він завжди готовий взяти і пустити ракету по дітям. Особливо тим, хто хоче піти в нашу армію. Займаючись фізичною культурою, ми теж їздили на спортивні майданчики. Я знайшов багато гарних людей, офіцери, ліцеїсти, вчителі. Ярослав Макієнко каже, обрав для себе професію військового, адже хоче бути схожим на своїх рідних. Зокрема, на маму, снайперку та ветеранку війни Юлію Матвієнко. Я планував. Завжди хотів бути як моя мати, яка пішла на війну, і як батько, який теж зараз на війні. Я розумію, ця війна надовго, і цей ворог, він не зупиниться, і треба робити кроки для того, щоб зупинити його. Я дуже ціную вибір моїх дітей. Я дуже важко переживаю те, що наші діти, що їм дісталася війна. Тобто я в 15-му році пішла на війну, полишила своїх дітей заради того, щоб ця війна не дійшла сюди, а вона все одно дійшла. Єдине, що ми можемо зробити, це навчити їх. Вже за годину у Ярослава відбувся випускний. Він разом з півсотнею ліцеїстів передав прапор навчального закладу першокурсникам. Прапор передати! Я дуже задоволений, що я сюди поступив, і з гордістю я надалі буду йти навчатися в військовому інституті. У майбутньому Ярослав Макієнко планує стати офіцером Збройних сил України. Хочу бути офіцером, який буде берегти життя своїх військовослужбовців, тому що це найцінніше. Дар'я Пасічник, Ганна Давидова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.